Мінеральна вода має бути у бюветі безкоштовною, каже відпочивальниця з Хмельницького Людмила. Досить негативно, тому що це дуже дорого, особливо для пенсіонерів, для любих людей. Вони тут стоять, хочуть її попити. Необхідно залишити хоча б одне місце, де люди можуть набирати лікувальну воду безкоштовно, каже відпочивальниця Ганна. Думаю, що на курорті, там, де віддихаючи, там більш забезпечені люди і можуть собі дозволити заплатити. А тут люди, які пенсіонери, похилого віку люди, і вони хочуть трошки полічити своє здоров'я і попити водички. Вона, якщо буде платна, то не дуже ж будуть. Безкоштовно Збручанську воду можна набрати за 1,5 кілометри від платного бювету. Товариство, яке встановило плату за мінеральну воду, орендує державну свердловину, каже директор товариства з обмеженою відповідальністю «Орден Палац» Валерій Калмиков. З 14 липня ми встановили плату за використання мінеральної води з Бручанської. Ми проаналізували наші розходи. Більше 80 тисяч гривень на місяць ми тратимо коштів на утримання бювету. На інших курортах України мінеральна вода платна, говорить Валерій Калмиков. Ми проаналізували роботу інших бюветів на курортах в Трускавце. Там літр води коштує 24 гривні. В Моршині 600 грам води коштує 30 гривень. Тому і ми ввели плату за використання нашої води з нашого бювета. На території курорту можна придбати талони на воду, розповідає Валерій Калмиков. На території курорту є точки продажі талонів. Необхідно прийти, купити цей талон і потім прийти на бювет і пред'явити цей талон. У законодавстві не вказано про заборону брати плату за мінеральну воду, розповідає заступник начальника головного управління Держпродспоживслужби в Хмельницькій області Валерій Колосінський. Законодавство не забороняє брати плату за цю воду. Так, як я сказав спочатку, підприємство несе відповідні витрати на облаштування місця води, має відповідати санітарним нормам, естетичний вигляд цього бювету повинен бути відповідати нормам. От в таких моментах ця плата може бути, а в яких саме розмірах, оце може встановити перевірка. Щоб зробити перевірку калькуляції тої вартості води, потрібно звернення громадянина до нашої служби. За словами Валерія Калмикова, бювець з мінеральною водою безкоштовно функціонує з 2014 року. До цього зі свердловини була проведена звичайна труба, з якої витікала вода. Михайло Жило, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.